Так, і, власне, дуже дякую вам, що приєдналися. І поки я трохи коротко хотіла розповісти про загалом події, які ще відбуватимуться в межах Українського урбаністичного форуму і про нашу дискусію подій сьогодні. Власне, ще в межах Urban Forum 30 червня о 18-й відбудеться дискусія, вибачте, перепрошую, лекція Хашейра Бейджі «Публічні простори, демократія та солідарність». І у цю суботу, 26 червня, відбудеться велопрогулянка в Івано-Франківську, яка для того, щоб взяти участь, ній потрібно зареєструватися. Це можна зробити, власне, на сторінці Українського урбаністичного форуму Facebook. І, власне, також у межах Українського урбаністичного форуму триває виставка, яка відбувається у галереї 39,9, і ця виставка присвячена проблемі трансформації праці і повсякденного життя творчих працівниць у містах. І також у виставці приділяється увага скороченню некомерційних і комунальних культурних просторів. І, власне, ця виставка буде тривати до 30 червня, і вона відбувається з 11 до 20, тому ви ще можете встигнути її відвідати. А, власне, загалом наша подія відбувається у партнерстві з галереєю 39,9 і так само, як і виставка. І також цей захід сьогодні є, як ви, напевно, знаєте, частиною Українського урбаністичного форуму, який також проводить аналітичний центр CEDOS за підтримки фонду Гайнріха Бьолля в Україні. Власне, якщо говорити про сьогоднішню подію, то ми так будемо говорити про культурне дозвілля, про скорочення державних і муніципальних культурних просторів, і також трохи поговоримо про умови праці в сфері культури і зайнятість сфері культури. І, власне, можу так на початку сказати, що в принципі дозвілля – це тема, якою ми в CEDOS почали займатися з минулого року. Ми проводили дослідження про дозвілля, про культурне дозвілля молоді у містах України, зокрема у таких містах, як Херсон, Івано-Франківськ і Хмельницький. І, власне, можна сказати, що дозвілля – це теж така річ, яка не дуже не завжди визначається якимись індивідуальними виборами людини, але вона теж обумовлюється певними соціально-економічними позицією людини у суспільстві і її, скажімо, сферою роботи, її зайнятістю і загалом якимись такими не тільки індивідуальними речами. І, власне, сьогодні на нашій дискусії з нами будуть присутні такі спікерки, як Марина Довганич, це мисткиня, архітекторка, велоактивістка і мультиплікаторка, Анна Кравець, авторка програми, радіопрограми «Мистецтво праці» «The Art of Work» і учасниця гуртка з вивчення нестабільної зайнятості. А Катерина Левченко, засновниця галереї 39,9 і культурна менеджерка, Альона Пензій, кінокритикиня, культурна менеджерка і членкиня ГО Фундації автономної культури та ініціативи «Врятуємо культурний центр кінотеатр Київ». І також Яна Барінова, директорка департаменту культури Київської міської державної адміністрації. Власне, я не бачу, пані Яно, ви з нами, так? Доброго дня. Ой, вас не чутно. Не чутно. А зараз? Так, зараз чутно. Добре, Перепрошую, у мене добре. невеличкі технічні були. Та, власне, теж я одразу скажу, що пані Яна з нами сьогодні буде не дуже довго, лише на півгодини, тому ми, напевно, почнемо з
певних питань, які ми б хотіли з вами, пані Яно, обговорити. І ще скажу такі технічні речі, що попрошу вас вимикати, бути з вимкненими мікрофонами під час дискусії, якщо ви не говорите, тобто щоб не заважати іншим спікеркам, які говорять у той момент. І також, якщо ви хочете, можете включати відео, але мікрофон прошу вимикати. Так, давайте тоді будемо починати власне наше обговорення сьогодні. І власне з початку хотілося б поговорити трохи про міські культурні політики, зокрема культурні політики в Києві. Оскільки от я знаю, що пані Яно, ви нещодавно стали директоркою департаменту культури, і тому от у мене таке перше питання до вас, власне, от як на вашу думку, які взагалі мають бути цілі і критерії для міських культурних політик? Доброго дня, шановні колеги, як мене чутно? Супер, добре? Чутно. Добре. Вітаю усіх з черговим урбаністичним форумом і з задоволенням поділюся своїми міркуваннями щодо культурних політик міста та культурного міського дозвілля. Хоча для мене зараз тема дозвілля досить парадоксальна, бо з початку роботи на своїй посаді я повною мірою відчула, що таке працювати у режимі нон-стоп, але для того, щоб кияни та гості столиці могли повноцінно і культурно відпочивати, нам треба максимально вкладатися в свою справу. Ще сьогодні день держслужбовця, і це означає бути готовими до щоденної виснажливої праці, і для нас важливі такі речі, як відданість, творчість, готовність іноді не отримувати ніякої подяки, окрім власного задоволення від покращення життя людей. Сьогодні хочу з вами поділитися власними візіями і запропоную декілька таких ідей. По-перше, це Києвомислення, Києвобачення, тобто це обличчя міста. І вважаю, що нам треба поміркувати, що таке взагалі культурне дозвілля. Так, ця можливість розслабитися, смачно поїсти, повеселитися, іноді піти на шопінг, подивитися кіно, виставу у театрі. І так, це приємні традиційні речі для вихідних і свят, але наразі в них, на мою думку, не вистачає і інколи ігнорується саме цей культурний аспект. Тобто дозвілля сприймається сьогодні як споживання розваг в прикуску із попкорном, так би мовити, і не дарма сьогодні є популярними метафори такі як снек-культура або макдоналізація культури, тобто це усе на швидкоруч і для стрімкого задоволення. Мені особисто дуже імпонує такий рух і такий термін як цитаслоу, тобто це конструктивно, це таке уповільнення міського життя в креативних локаціях, так, аби встигнути заглибитися, зупинитися, обміркувати і відчути, зрештою, смак життя. Але для цього потрібен інтелектуальний, автентичний контент. І саме те, що можна назвати Києвомисленням і Києвобаченням. Ми з вами живемо в одному з самих прадавніх міст, мабуть, світу, з неймовірною історією. І нам потрібне гідне позиціонування цього міста зі своєю історією. І це необхідно позиціонувати і в засобах масової інформації, і щоб наше місто могло зацікавити інвесторів, меценатів, туристів, власних громадян. І, звісно, в цьому сенсі вкрай необхідними речами є збереження і історичних будівель, їхня реставрація. І, до речі, я пишаюся нашим кейсом щодо судиби Мурашко і
те, як ми працюємо як департамент культури з цією темою, і зараз будемо працювати над концепцією, думаємо створити художню резиденцію, такий громадський простір. Тобто створення нових і генерація нових сенсів сьогодні, на мій погляд, це одна з самих таких, так мовити, ключових задач для міста і для департаменту культури, і для Міністерства культури України. Тому що наш Київ – це нескінченна скарбниця історії життя і великих людей, і навколо молодь, і, наприклад, біля Сковороди, тобто такое, це про нашого українського Сократа, і ми повинні промотувати своїх героїв і з їхньою неймовірною історією. Тобто обличчя міста повинно набувати своїх унікальних рис, завдячуючи, зокрема, культурі, культурної історії і працюючи з обличчям видатних киян. За ще невеликий час, який я перебуваю на посаді директора департаменту культури, я об'їздила майже усі муніципальні заклади, наші київські кінотеатри, бібліотеки, музеї, художні центри столиці, і зустрілася з багатьма київськими ентузіастами, і я вже розумію, що безліч цікавих міських ініціатив тримається саме на ентузіазмі і на оптимізмі. Тобто завжди за якоюсь культурною ініціативою повинен бути такий протагоніст, це одна чи група персоналів, такий драйвер, який допомагає цій ініціативи імплементуватися. І мене вражає матеріальний занепад багатьох закладів і їхнє іноді таке жебрацьке становище, і я б хотіла з цим працювати, тобто це оновлення матеріально-технічної бази. Прикро узнавати, що деякі улюблені для киян, наприклад, кінотеатри, як Кінопанорама, взагалі пішли. І пішли у небуття, поступившись комерційним закладам, і є така тенденція, і ми б хотіли з цим працювати також. Ми знаємо, з якими складнощами і труднощами було оточення, виборювання місця для Алеї Небесної Сотні, наприклад, або кінотеатру «Жовтень». І це сумно, але аби уникнути подібних гострих протистоянь між громадянами, владою, громадськими активістами, олігархами, нам взагалі необхідно трансформувати, я для себе це називаю, так би мовити, комунікаційною стратегією. Так? Тобто департамент культури повинен комунікувати дуже активно, навіть проактивно з міською владою, з громадянами, з киянами, з бізнесом, підтримувати фахівців культурних закладів, соціальні моніторинги, можливо, гарячі лінії з питань культури, опитування, міські референдуми, громадські обговорення, блогерські програми у мережі щодо стану культури, якісь рейтингові програми на тебе. Тобто це така велика праця, але ми повинні рухатися у тому напрямку. І я б хотіла, щоб усюди звучало слово «за культуру». Тобто ми повинні якби впроваджувати в нашу загальну комунікаційну стратегію, ми повинні комунікувати культуру. Я заперечую думку, що муніципальні державні культурні заклади і простори зжили себе. Навпаки, ми сьогодні маємо об'єкти для ревіталізації та джентрифікації. Це будівлі, зокрема, наші будинки культури у, так би мовити, стилі бруталізму, їх ще називають бетонними монстрами. Тобто для нового життя муніципальних закладів культури, на мій погляд, ми повинні мати декілька елементів. По-перше, це фінансування, звісно. Це комунікація з працівниками закладів культури. Це допомога креативного класу.
у створенні цікавих концепцій для насичення цих місць новими смислами, новими сенсами. Тобто, наприклад, департамент культури, ми за нашим штатним розкладом не маємо можливості створити так би мовити, креативний продюсерський центр. Так? Тобто це дуже зарегульована структура. Тому ми прагнемо взаємодіяти з креативними агенціями. Якщо зараз мене чують різні ідейні, візійні люди або агенції, ми запрошуємо вас до взаємодії. У нас є інфраструктурні елементи, які потребують такого сенсового, так би мовити, оновлення. І є прекрасні приклади сьогодні, як бібліотеки, що стали осередками культурного життя району, або музеї, чи приміщення та експозиції сьогодні доповнюються культурними залами, місцями творчих зустрічей і наукових заходів. Тобто ми обираємо шлях створення таких багатофункціональних культурних просторів. Наприклад, є КП «Київ кінофільм», там 17 кінотеатрів, ми координуємо їх діяльність, але ми розуміємо, що муніципальним кінотеатрам досі складно конкурувати з комерційними кінотеатрами. Тобто ми повинні вибудовувати нову якусь функцію, ми повинні наповнювати це новим життям. Тому ми запрошуємо до взаємодії усіх, хто готовий запропонувати якусь свою цікаву візію. Ще один такий пункт я хочу наголосити, це мозаїчна культура, це цілісність без регламентації, я так для себе це називаю. Тобто ми сьогодні живемо в епоху мозаїчної культури, ми залежимо від своїх гаджетів, ми живемо в дуже динамічному темпоритмі великого міста, і є такий феномен, як публічна приватність. Так? Коли людина повністю занурена у свої месенджери, хоча навколо вирує світ, багато людей навколо нас, там юрба людей, і це з одного боку показує інноваційність сучасних городян, але з іншого боку ми дуже стали як інтровертованими, так, тобто ми у собі. І це такий, так би мовити, фабінг, так, це ганебна звичка прикипати до свого мобільного гаджету, це теж моя проблема, наприклад, навіть коли я поряд з друзями, з родичами і дуже ігнорую таке живе спілкування, тому сама культурна ця пропозиція, вона повинна бути максимально цікава, і ми повинні запропонувати такий різноманітний вибір у Києві різних активностей. І сьогодні в нас є досить багато так званих третіх місць, це галереї, музеї, навіть кафе, клуби, бібліотеки, парки, але я вважаю, що вони повинні бути більш диференційовані. Тобто для дітей і для дорослих, для родин і для студентів, для субкультур, для людей різного віку, різних професій, захоплень, а також для усіх без усіляких градацій, аби кожен городянин свідомо чи підсвідомо міг скласти для себе свою ментальну карту Києва. І хочу навести приклад. Я майже 2 роки жила у Парижі, захистила там дисертацію. Є така паризька група, вона називається SIC, це психогеографи. І вони запропонували концепцію для вуличного фланерства. І вони запропонували поділити місто на такі тематичні квартали. На кшталт кварталу поетів, квартал квітів, квартал суму або квартал радості. Тобто, що простір міста, він неодмінно викликав якісь переживання. І це були такі ситуативні переживання. Звісно, це така регламентація, мабуть, є утопічною. Я розумію, що ми не можемо так фрагментувати наше місто, але в них ховається слушна ідея.
щоб добитися якоїсь цілісності міського простору, щоб ці, так би мовити, розписані пазли культури, ці культурні пропозиції, зрештою, змогли зібратися у якісь інтегроване цілісне сприйняття міста в одну картину, в мозаїчну культуру, ми повинні працювати з такими от феноменами міста і дуже глибинно вивчати це кожен район, так, і до речі, це є така управлінська колізія, якою я хочу поділитися, тому що департамент культури, тобто директор департаменту культури, це відкритий конкурс, так, мера обирає місто, але голів РДА визначає президент, і там є свої керівники управлінь культури. Тобто у нас є 10, так би мовити, керівників управлінь культури 10 РДА, і є департамент культури, який повинен запропонувати якусь загальну культурну політику. Тобто це знову ж таки про комунікацію, так що ми повинні дуже активно комунікувати нашу візію і пропонувати такий якийсь макроплан. Мабуть, так, якісь питання, тому що я можу продовжувати дуже довго, але ще раз, комунікувати культуру, працювати з низовими ініціативами, працювати з районами і оновлювати матеріально-технічну базу, залучати меценатів, спонсорів, мабуть, це такі ключові тези, які б я хотіла залишити тут. Так, дякую, пані Яно. От, ну, я от бачу, що є вже там питання в чаті до вас, і, власне, наскільки ви не зможете далі залишитися, то, напевно, я його озвучу, і, може, теж від себе додам. І теж хочу нагадати, що у нас є, буде час для дискусії, для питань в чаті, тому можете залишати свої якісь питання, потім ми можемо їх обговорити. І, власне, питання, що... Я озвучу, тому що у нас є теж трансляція на Фейсбуці, не всі бачать. А цікаво, що ви спершу згадуєте про те, що потрібно приваблювати інвесторів, меценатів і туристів, а потім додаєте про місцевих жителів і жителів. Скажіть, чи не здається вам, що зараз жителі і жительки міста, останні з цих груп, чиї потреби враховуються в політиці міста щодо культури? Власне, я теж можу додати, що теж таке питання... Можливо, люди з от коли ви говорите теж про інвесторів і туристів, що наскільки це може принести якісь, скажімо, позитивні наслідки для мешканців міст, і, скажімо, зокрема для мешканців міст, які можуть бути в більш вразливих групах, зокрема ті, хто перебувають, наприклад, в скажімо, бідні люди або люди з якихось груп, які не завжди мають доступ до того, щоб навіть там якісь брати участь в активізмі, і, зокрема, в активізмі ГОшному. Тобто, от таке до вас питання. Якщо я правильно зрозуміла ваше питання, на мій погляд, ефективна комунікативна політика департаменту та міської влади – це запорука успіху. І прозора комунікація усіх концепцій, ідей, громадські обговорення, створення робочих груп по особо складним питанням, так би мовити. Ми наразі створюємо робочу групу з питанням «Садиби Мурашка». Тобто робота з громадськістю – це, на мій погляд, адекватний шлях для вибудови цього діалогу, тому що, звісно, ми повинні отримати такий суспільний договір, так, як ми, наприклад, працюємо з цим місцем або з цим місцем, як ми пам'ятаємо це місце або це місце. Тому що культура, вона дуже контекстуальна, ми не можемо
просто встановити якийсь паблік-арт об'єкт, тому що він комусь подобається. Да? Тобто культура – це дуже сенситивна територія, вона потребує обговорення, залучення, прозорості, інклюзивності процесу. І це саме мої принципи, на яких я намагаюся працювати на кожному місці своєї роботи, на попередньому, зараз. Сподіваюся, що я зможу впровадити ці принципи і усі питання, якими опікується департамент культури. Ще раз, у мене є положення, у мене є повноваження, я не можу відповідати за все, що у нашій столиці створюється, але ефективна комунікація, щоб у людей було відчуття сопричасності к тому, що ми творимо це разом. Угу. Дякую, пані Яна. І ще тоді одне питання, от бачу теж в чаті, тому що, можливо, вже бачили сьогодні новини про кінотеатр Київ, власне, що господарський суд ухвалив рішення, що що мають бути розірваний договір оренди з Cinema City, і він має повернутися до попередніх орендарів. І, власне, от питання в чаті, чи була зустріч стосовно кінотеатру Київ, про яку ви казали в інтерв'ю Хмарочосу, і які її результати? Це дуже складне питання, я не зможу дуже коротко на нього відповісти, але я за те, щоб цей заклад не змінював свою функцію, це комунальна власність, та вона повинна залишатися в департаменті культури, який забезпечить створення гідної актуальної концепції, враховуючи усіх стейкхолдерів, де громада – це один з головних стейкхолдерів. Там дуже складна юридична така колізія, але ми над цим фіксуємо. Угу. Дякую, пані Яно. І тоді я б хотіла продовжити і задати, власне, таке наступне питання. Ми спостерігаємо, власне, коли ми робили наше дослідження, і загалом це можна побачити, ці дані є у відкритому доступі, що з часів незалежності дуже сильно зменшується кількість закладів, і загалом зменшується ця культурна інфраструктура, зменшується кількість бібліотек, кінотеатрів, будинків культури, і які, власне, перебували раніше в комунальній власності, частина з них була приватизована, частина з них просто закривається. І, власне, у мене таке питання, що от взагалі, які можуть бути, можна сказати, про причини і передумови зменшення кількості державних і муніципальних закладів культури у містах. І я б хотіла попросити зараз сказати Пензі Альону, власне, почати відповідати на це питання, можливо, потім хтось ще долучиться. Вітаю, дуже приємно брати участь в форумі і поспілкуватися зі всіми зацікавленими в темі культури і темі міста. Для мене, насправді, відповідь на це питання є досить проста, але досить складна в якомусь вирішенні. Мені здається, що причина цього закриття закладів комунальних культури, вона є наслідком такого неоліберального повороту, і як результатом цього ж, це якась спрямованість на прибутковість, на рентабельність і комерціалізацію культурного простору також. Звичайно, зрозуміло, що якась рента від і умовний дохід від ТРЦ чи готелю, він куди більший, ніж від кінотеатру, тим паче, якщо це і мова йде про кінотеатр, який в своєму репертуарі має артхаусне, там некомерційне кіно, фестивальні якісь, і тому свіжий такий приклад з кінотеатрами, да, це кінотеатр. Я просто, напевно, буду найбільше апелювати до кінотеатрів, тому що сфера моєї роботи, я
працюю ще як культурний менеджер в Довженко-центрі, займаюся саме промоцією українського кіно і співпрацею з кінотеатрами, а також як громадська активістка я займаюся темою кінотеатрів. Тому, власне, буду апелювати до цього досвіду. І ну, ми бачимо, що за останні роки в Києві скоротилася кількість кінотеатрів, просто вражаючи. Якщо в центрі в нас закрилися 3 кінотеатри, да, які були такими артхаусними фестивальними, ну, центрами, це Кінопанорама, Україна, Київ, які теж в такому дивному стані зараз справді з'явилася ця новина, що вдалося виграти суд, але які наслідки і як це далі, чи будуть якісь апеляції, це все ще незрозуміло, і чи це справді фінал, чи тільки початок цієї боротьби. І, ну, власне, така тенденція, вона досить лякаюча, і мені здається, що, ну, ми слухали Яну Барінову і про те, як планує департамент культури працювати з громадськістю, налагоджувати комунікацію і максимально бути відкритий до пропозицій і ініціатив від громадськості. Але з того досвіду, який в мене як активістку постиг в цій боротьбі за кінотеатри, ну, ми бачимо, що департамент і культури, ну, взагалі КМДА максимально ускладнює процес комунікації з активістами, ну, по роботі, зокрема по Києву, це якесь зведення всієї боротьби в бюрократичне переписування, якісь відписки, які, на жаль, дуже сильно виснажують і дуже сильно відсторонюють людей від справді діяльності і активізму, тому що ти бачиш, що, ну, результати твоєї роботи не мають результатів, точніше, твоя робота не має результатів, і це так спричиняє відчуження, і, ну, ти розумієш, що ти насправді не впливаєш, ну, ти не можеш прямо вплинути на міську політику, і, ну, це такі зараз тенденції. Я не знаю, ну, наскільки все зміниться з зміною керівництва департаменту культури. Ну, я насправді не дуже мало часу було, можливо, але я не почула якихось конкретних прикладів і дій, які можуть бути, ну, впроваджені, і що буде, ну, зроблено. Ну, і когось хотілося конкретики, хоча б там почали про мережу комунальних кінотеатрів «Київ кінофільм», яка, дуже багато до неї питань про її методи роботи, про те, як виглядають кінотеатри, і не тільки про те, яка їхня фізична, фізичний стан, а й про те, який репертуар в цих кінотеатрах, і на це відповіді не було, тому не знаю. Ну, та це цікаво, ти сказала, згадала про якісь такі прибутковість, що цей критерій прибутковості, він не часто переважає при прийнятті рішень у, скажімо, в органах влади. І от, наприклад, я просто теж пам'ятаю, коли тільки почалося все з кінотеатром «Київ», що, наприклад, там була історія з тим, що вони там дуже невелику оренду сплачували, і люди говорили, писали, що, от, наприклад, там Розетка платить в будівлі головпоштамту за оренду, там щось 2 мільйони за оренду, а чому кінотеатр не може платити так само? Тобто, очевидно, що часто в людей не виникає, не знаю, думки, що, напевно, порівнювати такі речі, як не дуже комерційний кінотеатр з таким, скажімо, репертуаром більш артхаусним, з магазином, одним з найбільших магазинів в Україні і мережі, це може бути трохи недоречно, і тому от я теж хотіла таке поставити питання. От я бачу, що, на жаль, напевно, пані Яна вже від'єдналися від нас, напевно, це було б до неї більше питання, але, можливо, теж, якщо в когось будуть думки, то
можете їх озвучити. От як на вашу думку, якими взагалі критеріями і мають керуватися культурні політики, і от які критерії, цілі для них мають бути визначальним? Тобто, чи це має бути критерії прибутковості, рентабельності, чи, можливо, якісь інші речі мали б бути більш пріоритетними? Якщо, можливо, Альона, або, якщо ти хочеш прокоментувати, або, можливо, хтось з інших наших спікерів. Ну, я можу коротко прокоментувати. Мені здається, що, ну, які критерії? Мені здається, що в держави і там КМДА, як представлено... Ой, хтось включився. Так, продовжуй. Ну, в держави і КМДА, як представника держави, комерційність і комерційна спрямованість міської культурної політики має бути взагалі на останні, про що вони мають думати. Мені здається, що в першу чергу вони мають працювати і над тим, щоб зробити доступними і зробити доступною культури і культурні простори міські для максимально широких кіл населення, і якраз для тих, кого виключає комерційна культура, це для людей, які, ну, для бідних, для студентів, які для пенсіонерів, і на це має бути орієнтація. І тоді, коли буде, ну, добре і безпечно і комфортно, ну, цій групі, ну, звичайно, буде, ну, в більшості, мені здається, також зручно і приємно жити в місті. Ну і це все. Дякую. А Катерина, давайте, Катерина, ви додайте, потім Анну. Ага, насправді дуже цікава тема, тому що з точки зору державної політики в нас не дуже чітко прописана культурна стратегія, тобто в нас немає такого документу, який на видному місці на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України, з яким кожен міг би ознайомитись і зрозуміти, в якому напрямку рухається наша державна культурна політика. Так само можна і сказати про міську політику, зокрема міста Києва. Тому з приводу того, якими критеріями має бути, ми маємо керуватися, чи це економічний фактор, чи не економічний, безперечно, культура – це, ну, я думаю, що це вже архаїчне застаріле поняття, керуватися тим, що культура – це не індустрія, а щось таке більш ціннісно орієнтоване, те, що має йти з боку держави. Ми в цьому випадку виключаємо якийсь приватний сектор, в тому ж числі комерційний, тому що якщо розглядати ось культуру та креативні індустрії як поняття разом невід'ємно один від одного, як будь-яка економічна індустрія, має бути попит, пропозиція, має бути вартість і ціна. Тому, в принципі, ну, грубо кажучи, споживач культурного продукту має сплачувати за культурні товари і послуги. Якщо він не готовий сплачувати цю ціну або сплачувати загалом, це означає, що цей культурний товар або послуга або є непопулярними, невостребуваними або неякісними, і тим самим тут як палка двох кінців. З одної точки зору, правда, держава має підтримувати, наприклад, комунальні, муніципальні заклади культури і робити їх доступними, привабливими хоча б з точки зору фізичного приміщення, але так само це і мистецька освіта, і кваліфікація менеджерів культурної діяльності, а представників інших креативних і творчих професій, для того, щоб вони вже зі свого боку могли формувати якісний культурний продукт, який був цікавий широкій аудиторії більше, ніж там розважальне кіно або там соціальні мережі. Дякую, Катерина. І Анно, якщо ви хотіли ще щось додати. Так, дякую. Я би трошки додала. Взагалі, мабуть, не погоджуся із попередньою спікеркою Катериною, так? Тому що, ну, я ось якраз хотіла перейти ще говорити про те, що згодна з Альоною, про те, що, власне, ось ця, якби, домінантний критерій прибутковості, це взагалі, якби, як на мене, несумісне зі сферою культури. Тобто,
Я думаю, що він мав би бути зовсім невизначальним, і якщо прийняти це як об'єктивний факт, а тоді вже шукати допомоги в меценатів, наприклад, так, то так можна було би щось розвивати. Тобто мені здається, що необхідне розуміння, що вільний ринок – це ілюзія, і неможливо конкурувати з великим капіталом, ну, особливо якщо він там зароблений нечесним шляхом, а це ось в нашій країні, це ось те, про що ми, ну, це наша реальність, це те, про що ми завжди чуємо і якби в чому ми живемо. І я би ще додала кілька таких моментів до стратегії розвитку. Тобто, як на мене, варто було би якось початково працювати з цінністю. Ідея про те, що культура в такому дуже загальному, так, там, мистецтво і так далі, що це якби common good, та, є якась її цінність, для якої недостатньо поки що суспільного усвідомлення. Тому, можливо, хтось може говорити, що недостатньо попиту і відтак і недостатньо пропозиції. Але, ну, важливо все ж таки працювати з цією ефемерною ідеєю цінності. І цінності як спільної цінності, тобто яке призначення культури. І тут я би ще додала один такий елемент, як на мене, для стратегії дуже важливо якби без патерналізму залишатися, в плані, що завдання, як на мене, якби в тому, щоб надати простір для обміну творчості, для формування спільнот. І тоді цей розвиток, він можливий. Тобто важливо теж, ну, на досвіді якомусь, мабуть, накопиченому, не моралізувати, не говорити з позиції беззаперечної істини, не розповідати, які цінності правильні або що. Тобто в цій царині, як на мене, є потреба не виховувати, а створювати можливості. Спасибі. Дякую, дякую всім за ваші коментарі і доповнення. І, власне, далі у продовження, от, Анна, ви сказали так дійсно, що дуже складно в нашій країні може бути конкурувати з великим капіталом. І, тобто, да, ця ідея вільного ринку може бути трохи не дуже дієздатною, особливо в таких умовах. І, але от все ж таки, попри те, що в нас існують мережа комунальних, муніципальних закладів культури, все ж є якісь приватні заклади культури, не всі, можливо, частина з них, точніше, можливо, точно частина з них теж пов'язана так чи інакше з певним капіталом і з певними олігархічними, скажімо, ну, з олігархами, але от можуть, от у мене таке питання взагалі, як можна от в такій ситуації розвивати якісь більш незалежні заклади, незалежні культурні простори, чи можливо їх взагалі створювати, і з якими перешкодами такі простори можуть стикатися? І це питання я б адресувала Катерині. Так, ви знаєте, моя відповідь, знову ж таки, буде пов'язана з відповіддю Анни, тому що для того, щоб створювати незалежний культурний або мистецький заклад, без ось цієї умови вільного ринку ми не можемо обійтися, тому що, наприклад, у держави є, наприклад, замовлення, в нас є Академія мистецтв в Україні, їх декілька, і держава має там певне спонсує певну кількість бюджетних місць для того, щоб люди вивчалися на художників, архітекторів, мистецтвознавців і так далі. В нас зараз існує досить обмежена кількість державних, муніципальних, комунальних закладів культури, тобто випускників мистецьких вишів, їх більша кількість, ніж державних закладів культури. І держава не може забезпечувати і спонсорувати всіх випускників. Тому тут два варіанти. Або вони йдуть на вільний ринок і конкурують, і можуть самостійно свої там
творчою та професійною діяльністю заробляти собі на життя, або державі треба замислитись з приводу того, яка кількість таких культурних операторів та креативних професіоналів нам необхідна. І ось для того, щоб, грубо кажучи, відкрити якийсь незалежний культурний простір, варто враховувати дуже добре, дуже чітко бізнес-модель для того, щоб цей простір міг існувати, ну, хоча б, якщо не на засадах прибутковості, то хоча б на засадах самоокупності. Але, знову ж таки, наша держава трохи до цього не готова, тому що ми, як галерея 39.9, молода мистецька галерея, якій 3 липня виповниться всього рік, дуже важко займатися приватним підприємництвом саме у сфері культури та мистецтва, тому що наша держава банально законодавчо-економічно не готова до цієї діяльності. Ми офіційно зареєстровані як товариство з обмеженою відповідальністю, тобто ми ведемо підприємницьку діяльність і в своїй роботі стикаємося там з юридичними нормами, з економічними нормами, з бухгалтерськими нормами. І дуже складно, наприклад, вести цю діяльність, грубо кажучи, по-білому, тому що в законодавстві відсутні певні терміни. Наприклад, якщо ти хочеш зареєструвати авторське право на інсталяцію, Укрпатент буде в шоці, і ніхто не знає, що таке інсталяція і що це має бути в правовому полі. Дуже важко розвивати ось такий економічний артринок в тому, з точки зору того, що якщо, наприклад, ви купуєте твір мистецтва, який саме чек, який договір ви маєте надати своєму покупцю, яким чином художник має сплачувати податок з цього прибутку. Ну, і таких питань дуже багато, і знову ж таки, це якісь вмілі професіонали, юристи, бухгалтери, маркетологи можуть знаходити якісь вихіди з цієї ситуації, яка склалася. Ось з того, що, наприклад, Україна в своїй економічній діяльності готова визнати художника як професію, арт-менеджера як професію, ні, такого немає, тому що банально в нас класифікатори професії відсутні, ті професії, які забезпечуються з таким вільним ринком. Тому я думаю, що тут має бути взаємозалежність з точки зору, що незалежний приватний сектор рухає ці зміни знизу, а держава приймає їх зверху. Дякую, Катерина. Чи є зараз відреагувати в когось на слова Катерини? Анна. Дуже коротко, якщо можна, я так відповім. Просто я чому, якби про що мені йдеться? Якщо ми говоримо про стратегії, тоді ми думаємо про майбутнє, і нам важливо якось ширше та мислити і думати, як могло би бути, щоб покращувати ту щоденну практику, про яку ви говорите. Тому що все ж таки, я не пропоную там заперечувати якийсь економічний обмін як такий. І я погоджуюсь про ось цю взаємозалежність або співпрацю. Мені здається, дійсно, треба нам якби припиняти вже потихеньку мислити державу і приватні ініціативи як щось радикально два різні боки. Тобто, я думаю, що важливо проторювати якісь стежки співпраці, але також і мислити про ці стратегії, якось мати їх на увазі, якісь ідеали, можливо, ціннісні теж орієнтири, виробляти спільно, можливо, якось так. Дякую. Дякую, Анна. Чи є ще зараз когось, можливо, додати, прокоментувати? Добре, тоді, власне, я хотіла, згадали про там і ринок, і арт-ринок, і про арт-менеджерів як професію. От у мене я б хотіла зараз трохи поговорити тоді про зайнятість і умови праці в культурній сфері, і власне, теж
Ми коли робили наше дослідження, то от теж помітили, що певна, ну, є очевидно певні тенденції, це там нестабільні зайнятості, прекарні зайнятості. Це, можливо, не тільки сфери культури стосується, але і загалом зайнятості такої сучасної. І тоді моє питання було б до Анни Кравець, власне, на вашу думку, чи є якісь специфічні, чи можна виділити якісь специфічні ознаки зайнятості зараз в сфері культури в сучасному світі, можливо в Україні, або на там, так званому пострадянському просторі? Дякую за ці питання. Мені близький погляд, що обговорення про дозвілля і його простори обов'язково включає в себе обговорення про працю в цих просторах і те, як виробляється це дозвілля. Тобто, я би не узагальнювала про зайнятість загалом, тому що тут я думала якраз про зайнятість в сфері культури, хоча схожих рис дуже багато. Я не знаю, що саме ви маєте на увазі під ознаками. Вибачте, мене алергічні сьогодні симптоми. Я би могла накреслити якийсь умовний портрет, тобто як і шлях в багатьох професіях сфери культури, як в мистецтві, так і скрізь у сфері культури, я якось загалом, мабуть, говоритиму, тому що я все ж найбільше асоціююся не як журналістка або там мисткиня, а мислю себе як культуролог все ж таки. Ми завжди вже давно говоримо про прикаризацію, так? Тобто цей шлях, він містить багато непевності, тому що немає, як у багатьох професіях таких більш традиційних або більш соціально значущих, да? Які вважаються більш соціально значущими, немає сценарію, який приблизно відомий заздалегідь. Тобто, не те, щоб я вважала відкритий фінал негативним якимось явищем, тому що навпаки це потенційно цікавіше, але мистецькі і культурні професії, вони не сприймаються багатьма як щось серйозне або і навіть соціально корисне, і тому ознакою зайнятості в культурній сфері це часто її низька оплата, яка найчастіше йде вкупі з низькою культурою праці. А низька культура праці – це якби різні, це такий комплекс явищ. Тобто це і ненормований графік, і виконання різних завдань із різних сфер, і тобто мультизадачність також, яка подобається мало кому, але роботодавці це часто приймають за належне, тобто це навіть не обговорюється, так? І завдяки цьому сумнівному соціальному статусу також, наприклад, сучасні престижні культурні інституції з серйозними оборотами дозволяють собі працевлаштовувати із низькою зарплатою. І за рахунок цього вони формують свій престиж. І тут це якби така ознака, як експлуатація. Тобто престиж – це він такий великий виходить. Тобто, з одного боку, це приналежність до естетичної сфери, до сфери смислів, і це привабливо і цікаво. Але з іншого боку, цей престиж, він такий шкутильгає, тому що він не наділений достатнім статусом і гарантіями просто. Тому такий узагальнений портрет – це інституційне працевлаштування із низькою зарплатою, і часто в умовах експлуатації, часто це про приватні інституції, але про державні також. Або інший сценарій – це принциповий фріланс, який ще більш прекарний. Так? Тобто це фундаментальна незахищеність. І загалом характеристика така, що це там постійна тривога через свій матеріальний стан, так, непевність. Поєднання різних життєвих і професійних функцій, тобто треба вчитися новому, виконувати різні види замовлень і робіт. Відповідно, скорочується дозвілля і відпочинок аж до повного їх витіснення.
От і традиційне поняття про кар'єрне зростання, воно або неможливе, або дуже обмежене в інституціях, які якби ледве існують в цьому світі акселерації, да, в цьому світі, який швидко змінився. От, тобто, ну, можна узагальнити це як низька культура праці. Це така ось проблематика, яку можемо відзначити про працевлаштування в сфері культури, і цей комплекс елементів, він, в принципі, досить таки спільний для інших сфер також. Дякую, дякую, Анно. І далі я б тоді хотіла запитати у Марини, як у художниці, людини, яка більш, можливо, з практичної сторони стикалася з певними умовами праці, загалом з роботою в культурній сфері. Власне, питання у мене таке, що от на вашу думку, яким є кар'єрні шляхи, і там, можливо, зокрема на вашому прикладі, молодих митців, мисткинь після завершення університету або іншого навчального закладу? Дякую за питання. Ну, я, по-перше, мушу погодитися з попередньою спікеркою Анною стосовно незахищеності і хронічного фрілансу, який, по суті, не штовхає тебе вперед як митця, а є лише засобом заробляння якихось коштів для того, щоб могти вже фінансувати власні проекти і існувати, щось їсти, чимось займатися ще окрім роботи. І реальність справді така, ну, для мене, принаймні, і для багатьох інших художників, яких я знаю, з якими я спілкуюся, але ось у мене такий досвід, що я живу не в Києві, я живу в місті-супутнику Києва, це місто Вишгород, і у нас тут немає насправді навіть де зняти майстерню. І для того, щоб якось ефективно працювати, ну, під час ковіду доводиться працювати вдома. І це дуже такі особливі умови, враховуючи, що багато хто працює з великими форматами, і вдома розводити всі ці фарби і мити свої олійні пензлі там, де ти миєш собі посуд, з якого ти харчуєшся. Це не зовсім зручно. Потрібно мати майстерню для виконання будь-яких художніх проєктів, навіть якщо це діджитал, все рівно потрібен окремий простір. І оскільки у Вишгороді взагалі, ну, це така цікава історія, тому що це маленьке місто, і воно знаходиться дуже поруч з Києвом. І у нас культурних установ взагалі немає, насправді. Існує кінотеатр, в якому не показують кіно уже 15 років. Я пам'ятаю його ще в дитинстві, там показували якесь кіно час від часу, були плакати гуашу намальовані, висіли. Але це при тому, це будівля, яка відноситься до стилю радянського модернізму, і вона була побудована в дуже визначний для Вишгорода період розвитку, коли будувався ГЕС і був побудований радянський Вишгород, радянське місто. І ця будівля є єдиною такою культурною установою, яка збереглася, але при цьому вона абсолютно не функціонує. І на генплані міста ця зона позначена як торгівельна. Тому якби місто дуже швидко зростає і розвивається, населюється людьми, будується величезна кількість житлових комплексів високих, але культурна інфраструктура абсолютно ніяк не розвивається і навпаки занепадає. І схоже все на те, що кінотеатр «Мир» також може зникнути. І при цьому я вважаю, як архітекторка, що він несе архітектурну цінність і містобудівну також, тому що він розташований в такому цікавому місті, він там є виразним, і якщо там побудувати щось інше, то буде втрачена величезна частина історії і культури міста. Ну і плюс найближчий кінотеатр знаходиться в Києві, куди люди їздять на попутках, і це абсолютно теж впливає дуже сильно на досвід користування, на досвід користування закладами культури, тому що коли, наприклад, підлітки і діти, коли вони формуються, їм потрібно споживати
продукти культурної діяльності. Потрібно дивитися кіно, щось якось розвивати свої особистісні якості завдяки цьому. Але в них немає можливості, тому що їх батьки не відпускають нікуди, тому що їхати через Героїв Дніпра на тисячі маршруток для того, щоб добратися до найближчого кінотеатру, це дуже незручно і небезпечно. І таким чином, я думаю, що пригнічується культурний потенціал наступних поколінь. Ну і ця проблема існує в багатьох малих містах, навіть в такому місті, як Київ, закриваються кінотеатри направо і наліво. І, ну, і, власне кажучи, питання було не про кінотеатри, але це частина культурної інфраструктури, відсутність якої мене непокоїть. От, і шляхи розвитку, шляхи кар'єрні, можуть, ну, є декілька сценаріїв, як це відбувається, як саме це відбувається у людей, які закінчили образотворчий факультет Академії мистецтв, наприклад. Це теж абсолютно різне. Хтось іде працювати в сільпо для того, щоб знімати майстерню, хтось розробляє якісь по фрілансу логотипи невідомим клієнтам для того, щоб знову ж таки розвивати у вільний час своє портфоліо, якось могти. От, в мене це відбулося по-іншому. Я закінчила архітектурний факультет і працювала майже 3 роки архітекторкою в архітектурній майстерні. І це дуже великий контраст із тим, що відбувається зараз, тому що це офіційне працевлаштування, там робочий день визначений, куди ти приходиш, зрозуміло. Все достатньо зрозуміло і чітко, і ти знаєш, яку ти отримаєш зарплату. А коли ти працюєш ось так, як вільний художник, то це абсолютно інше. І здавалося б, можна задатися питанням, чому тоді люди вирішують бути взагалі художниками, чому вони вирішують працювати в цьому незахищеному складному становищі, коли ти не впевнений стосовно того, що буде завтра, і чи вистачить у тебе грошей для того, щоб вирішити якісь власні проблеми. Ну, відповідь така, що я вважаю з того, що з мого власного досвіду і людей, яких я спостерігаю в цій сфері, неможливо втекти від того, що ти художник. От неможливо втекти, і ти просто, попри все, робиш своє мистецтво, знаходиш для цього час, починаєш закидати інші частини свого життя, покидати якісь роботи, ще там щось, і приділяти більше часу своєму мистецтву, тому що тільки так ти можеш бути щасливим і реалізовуватися. І така потреба є у великої групи населення в усіх країнах, в Україні в тому числі. І, на жаль, у нас держава не дуже хоче розвивати, піднімати культурний рівень населення загалом і не дуже інвестує в те, щоб культурні професіонали існували і почувалися захищено, і почувалися впевнено, і мали якість життя високу. Ось так. Дякую, Марино. Власне, я от теж хотіла б додати, що от ми в CEDESі теж цією темою загалом зайнятості, умов праці в культурній сфері теж зацікавилися, і тому, власне, цього року ми будемо робити велике дослідження умов праці в сфері культури, і, зокрема, спробуємо подивитися на портрет працівниць сфери культури і також зрозуміти певні кар'єрні шляхи. Зокрема, в цьому дослідженні також буде репрезентативне опитування. І також ми будемо робити такий подкаст теж про умови роботи в сфері культури, який також вже досить скоро почнемо випускати. І, власне, це такі два великі проекти, які теж будуть стосуватися зайнятості і умов праці у сфері культури. І, власне, я теж хотіла ще нагадати, що можна писати, якщо у когось з наших гостей і слухачів є якісь питання, можете писати їх в чат в Zoom'і. І далі я хотіла таке теж запитати питання теж про, оскільки багато говорили про те, що от зменшується комунальна інфраструктура культурна, там і кінотеатри, і не тільки кінотеатри, просто кінотеатри часто бувають на слуху.
Але, власне, питання в мене таке, як умови праці людей, які працюють в сфері культури, тобто як і культурні менеджерки, так і, можливо, художниці, митці, як умови праці цих людей можуть змінюватися через те, що зменшується ця муніципальна культурна інфраструктура, можливо, з'являється більше приватних, комерційних просторів, тобто як це впливає на зайнятість у сфері культури. І чи в когось є бажання одразу відповісти? Я хотіла трошки до попереднього питання додати. Давай, тоді давай Альону і потім Анну. Ну, я хотіла просто розказати про свій власний досвід. Ну, тут говорили більше про роботи в якихось незалежних ініціативах, а в мене є досвідом роботи в державній інституції, Дружинко-центр – це державне підприємство, і, власне, всі ці ознаки прекарності, які ви описували, і про нестабільність заробітної плати, це все стосується також, ну, може, в меншій мірі, але також і роботи на державних підприємствах, тому що от у нас, ну, коли я прийшла на роботу, це досить стабільно, все було там якийсь розквіт інституції, 18-19 рік, але потім, типу, сталося коронавірус, як і зі всіми, і ми відчули те, що ніякої стабільності і гарантії в нас, ну, немає, тому що ми були півроку десь без зарплати в зв'язку не тільки через там коронавірус, але і через різні бюрократичні там процеси, і що, ну, власне, ну, по-перше, бути великою інституцією чи бути якоюсь маленькою ініціативою, питання культури, воно завжди вважається, що це щось другорядне, що це щось, що на останніх сторінках в газеті, щось, що мало важливе, і що в першу чергу, як у нас історія з карантином, коронавірус, що в першу чергу на чому можна економити. То була така тоді, коли скорочували бюджети і перенаправляли якісь гроші на боротьбу з ковідом. Перше, на що там потрапили під ніж, це, власне, була сфера культури, хоча це якраз та сфера, яка, мені здається, одна з найменш захищених в плані того, що якщо думати справді не про комерційну якусь, про культуру, як те, що швидко може заробити і якось себе окупити, а культура таким не є, а про якісь там дальні перспективи, то це та галузь, яка найменше може себе забезпечити в якісь кризові моменти і без якоїсь підтримки там державної, це ті, хто страждає далі чи не найбільше. Це, власне, таке, тому робота, на жаль, там і в великих інституціях, і в маленьких ініціативах, вона дуже, дуже десь подібна. Можливо, ще в великих інституціях збільшується рівень якогось бюрократичного, ну, про це, що говорили, бюрократичного навантаження на менеджерів, які мають, окрім там якоїсь організації практичної, там, ну, є культурний менеджер, мають ще оформлювати, робити купу різної документації, яка дуже ускладнює роботу і уповільнює її. Це, власне, таке доповнення до питання про роботу в сфері культури. Дякую, Альона. Анно, чи ви хочете щось додати? Так? Так, тобто, звісно, це все частина загальної тенденції до скорочення просторів культури і відповідної робочих місць у сфері культури. Тобто це там не лише карантин, хоча він проявлює речі, які там назрівали давно, можливо, але це просто неоліберальні трансформації, які відбуваються вже десятиліттями. І дійсно державні інституції в різних сферах теж через великі податки, наприклад, скорочують офіційне працевлаштування, переходять на короткострокові договори, зменшують кількість соціальних гарантій, або взагалі їх немає. І, ну, якщо говорити про, як там звучало питання, як можуть змінюватись умови праці, ну, загалом, тобто, коли інституції вже геть перебувають під загрозою зникнення, то втрачаються орієнтири, так? Тобто як трудові для
студенток, які хотіли би розвиватися в цій сфері, там в майбутньому, можливо, так, нові покоління, так і культурні для аудиторії цих інституцій, тобто розвивається ось ця цінність, ну, через товаризацію в тому числі. І, ну, нестабільність ця, вона часто злучує, якби, людей, якщо говорити більш практично, то ставати прекарними самозайнятими, да? Тобто це те, вже те, що я говорила, там будь-які замовлення брати і вступати в тому числі у приховані трудові відносини, пропонувати свої послуги на платформах без жодних гарантій або з дуже обмеженими, і зрештою теж шукати альтернатив в інших сферах. І ще один такий момент, який резонує з тим, що говорила Марина, що, ну, характерно теж поєднувати працю в культурі як для власного морального задоволення з іншою якоюсь, можливо, менш цікавою або більш прибутковою зайнятістю. Да? І якщо якби приписувати праці в культурі ось цю функцію задоволення, то тоді виникає, можливо, також і комплекс провини за цікаву роботу, який реалізується в тому числі у, ну, у спільнотах. Тобто, якщо ти маєш цікаву роботу, то це якась заздрощі, і відповідно у тебе формується комплекс провини, і таким чином може маргіналізуватися ось праця в культурі. Тобто виходить така позитивна стигма свого роду, що ось тобі пощастило мати цікаву роботу, тому ніби не вимагає, щоб оплата була гідною. І цим користуються, на це спираються і комерційні стратегії, там престижні інституції, які, скажімо, там не дозволять тобі зробити профспілку на робочому місці, жорстоко санкціонуватимуть і звільнятимуть, і, ну, те, як те, що сьогодні роблять в усіх комерційних сферах, особливо в найбільш прекаризованих, таких як сфера послуг, логістика. От це якби відбувається глобально, але я це згадала, тому що у нас був такий приклад в Пінчук-Арт-центрі, як всі знаємо, так? І у нас це особливий вимір, тому що профспілкова діяльність у нас, яка по суті захищає права людини, вона упосліджена як віджиток Радянського Союзу, і тому потенційно це ось ще більша прекаризація. Спасибі. Дякую, Анно, особливо за згадку про Пінчук Арт-центр і про профспілку. Я хотіла от ще запитати у Катерини і Марини, можливо, у вас є щось додати. Катерину, ви як теж культурна менеджерка, можливо, б хотіли щось додати від себе. Ну, ви знаєте, з приводу прекарних умов праці, скоро вийде матеріал, який ми написали спеціально для цього українського урбаністичного форуму разом в партнерстві з нашою галереєю про прекарність праці в культурі, де декілька культурних менеджерів та менеджерок діляться своїм досвідом. І в нас чомусь так сталося, що нелегко працювати в культурі як і в державній сфері, так і в приватній сфері. І знову ж таки, в нас не так вже й багато місць, де ти можеш працювати, не так вже й багато інституцій, які готові тебе працевлаштувати навіть не тільки офіційно, але хоча б отримувати заробітну плату в конверті. Тому дуже багато культурних менеджерів, менеджерок бояться втратити роботу, бояться втратити якісь... вони тримаються за своє робоче місце, і тому дуже часто навіть сама спільнота не артикулює про прекарність цієї праці, про якісь жахливі, там, жорстокі або некомфортні умови праці, тому що ще й в ході інтерв'ю, яке ми зробили для цієї статті, проінтерв'ювали менеджерів та менеджерок, і всі вони сказали, що існує такий стереотип, що культурна сфера, вона дуже вузька, і всі один одного знають, і тому всі якось уникають скандалів. Але ми всі також знаємо, наприклад, останній кейс кав'ярні «Хлібний»,
коли офіціантки не заплатили кошти і заробітну плату за її роботи, і стався такий Інстаграм, Фейсбук та скандали в соціальних мережах, і людина не побоялася якби відстоювати свої робочі права і отримала підтримку з боку громадськості. Тому було б дуже здорово, якщо б нас в культурній сфері люди почали говорити про проблеми і про прекарність цих умов праці і ініціювати оці зміни. Так, дякую, Катерино. Чи, Марино, ви б хотіли ще щось додати до всього? Не чутно вас. Я вважаю, що ось як Катерина каже, що не боятися озвучувати те, що праця справді прекарна і що є проблеми, і проблеми є фінансові, які відбиваються на всю якість життя і на художників, і на якість їхньої роботи, і їхнього творчого розвитку. Це так. Я вважаю, що в попередньому питанні, коли я відповідала, я вже зробила перший крок, не посоромилася сказати, що проблема справді існує. І це проблема невизначеності. І на початку сьогодні також не пам'ятаю хто, але хтось казав, що традиційне уявлення про кар'єрне зростання, воно не функціонує в цій сфері. І з цим я теж абсолютно згодна. І коли існує в житті молодої людини така невизначеність, коли ти просто не розумієш, ну кар'єра розвивається нелінійно абсолютно, і ти абсолютно зовсім не розумієш, що буде далі і як далі йти. І коли щось плануєш, умовно кажучи, подаєш грантові заявки, над якими дуже тяжка, до речі, праця, яка вимагає багато часу та зосередженості, а ці грантові заявки не знаходять підтримки, то виходить дуже велика частина творчого потенціалу художника, вона просто марнується в нікуди. І це є проблема. Але, знову ж таки, економічна доцільність цього всього, можна сперечатися, чи доцільно економічно мати культурну сферу розвинуту, фінансовану гарно державою і так само робити її прибутковою. Можна посперечатися, тому що велика кількість людей вважає, що їм це абсолютно не потрібно. Умовно кажучи, той самий Пінчук-арт-центр, куди велика категорія населення ходить просто там до вбиральні, чи на перше побачення, чи щось в такому дусі. От, але я вважаю, що це дуже все потрібно, тому що художники своєю працею, і не лише художники, куратори, будь-хто, хто розвиває культурні простори, хто займається закладами культурної інфраструктури, вони піднімають загальний рівень життя громадян країни, вони піднімають загальне уявлення, і наскільки людина може взагалі взаємодіяти з Всесвітом, і які вона думає думки, вони впливають на це усе. Тому держава мала б бути зацікавленою в тому, щоб розвивати цю сферу, тому що задоволені та реалізовані люди є продуктивними економічно. І загалом це все сприятиме розвитку держави, на мій погляд. Так, дякую, Марино. Власне, теж згадала в контексті того, що говорили там про Пінчук-арт-центр і про профспілку, і про озвучування проблеми. Згадалося мені, що коли вся ситуація виникла, то, власне, я пам'ятаю, що, не пам'ятаю, хто саме, але що люди писали там в коментарях, що, от, наприклад, там десь в Америці, там в якомусь музеї, там стажерам теж не платять, і типу нічого, вони якось вони працюють. Типу, навіщо в нас мають бути якісь кращі умови, більш гідні умови? Тому тут теж, звісно, питання, що ну і ця людина теж дотична, долучена до культурного середовища. Власне, тут теж питання якоїсь солідарності і того, щоб спільно вимагати якісь більш гідні умови праці, воно, звісно, теж досить важливе. Я зараз, якщо от я бачу, що в чаті немає якихось питань,
Я б хотіла теж одне питання озвучити з форми реєстрації, яке людина задала, коли реєструвалася на цю подію. Власне, питання таке. Чи вирівнюється ціннісне значення культурних просторів міста для його жителів завдяки карантинним заходам? Або, інакше кажучи, чи децентралізуються культурні практики в просторі міста? Помічаю тенденцію перетікання дозвілля в мікрорайони та простори, але цікавить, які передбачення в цьому контексті щодо постковідного міста. Тобто таке питання про децентралізацію культури і культурних практик в містах. Чи хтось хотіла б, може, прокоментувати, відповісти? Анно, якщо ви хочете, давайте. Ну, я могла би зазначити тут, якби, в мене викликає питання саме ось цей децентралізаційний аспект, тому що, як на мене, якби, я ось коли готувалася, то думала багато про якісь глобальні, та, ефекти, які на нас якби діють. Тобто ми давно вже, да, говоримо про таке поняття, як атомізація, вже десятиліттями. А ось з пандемією, мені здається, що воно якби реалізувалося сповна, тобто і ми бачимо, яким чином це можливо. Тобто сьогодні мені здається, що ну, якби атомізація, що я маю на увазі? Тобто ось роздроблення спільнот на поодинокі атоми завдяки якимось ідеологічним, в тому числі, механізмам, але реалізується це через медіа, тому що сьогодні у нас якби глобально, я думаю, що домінантний медіум – це який дуже стрімко якби поглинає все більше і більше уваги, це ось Netflix і йому подібні. А це радикально атомізований досвід. Тобто це не те, що раніше якби було похід в кіно, це як отримання спільного якогось досвіду колективного. Хоча людина якби на самоті дивиться це кіно, але це відбувається у залі разом з іншими людьми. Сьогодні це радикально індивідуалізований досвід. І тобто те, що давно назрівало, якби, і перетворення культури на вже якби власне споживання і поглиблення від цього самотності і втрату стосунків, це все зараз якби реалізується сповна, і ну дуже багато психологічних розладів також із цим пов'язані у добу карантинів. От і ну як на мене, тут є такий принцип, що самотність поглиблює споживання. І навпаки, споживання поглиблює самотність. І це ось таке закільцювання, із якого якби робити якісь прогнози на постковідне місто мені трохи складно, хоча, можливо, можна мислити утопічно. Але тут, знову ж таки, треба повертатися до якихось дуже ефемерних речей, до розмов про цінність, про спільне якесь благо культури, тобто про виробляння практик усвідомлення, які могли би бути доступними, скажімо так. Да? Тобто це також і мова про доступ. Це індивідуалізоване споживання – це теж, коли людина не може собі дозволити доступ до якогось домінантного дозвілля. Тобто людина, яка сидить вдома на самоті з інтернетом, який якби демократизує засоби, демократизує споживання культури з одного боку, але поглиблює також самотність. Так, дякую. Ну, та, мені теж здається, що це питання доступу, воно дуже важливе, особливо в контексті ці зменшення культурної інфраструктури. І якщо, звісно, в більших містах це не може бути не так помітно, і оскільки ще існують ці залишки якоїсь радянської культурної інфраструктури, але також можуть бути якісь, скажімо, з'являтися нові простори, зокрема теж комерційні, то
напевно, в малих містах, от як говорила Марина, це значно більш помітно, коли закриваються там єдиний кінотеатр або єдиний будинок культури. Дійсно, питання доступу до цього культурного дозвілля стає досить таким болісним. І так, я хотіла ще, можливо, запитати, якщо у когось з наших слухачів, слухачок були якісь питання або там щось ви хотіли прокоментувати, можливо, голосом ви можете зараз, маєте цю можливість щось сказати або додати якісь свої думки, можливо, питання, коментарі. Оскільки ми вже підходимо до завершення нашої дискусії. Але, власне, тоді ще тоді, можливо, одне з таких фінальних питань від мене буде, що от ми говорили так про профспілки, згадували, і, ну, і загалом говорили про якісь про умови праці і про якісь проблеми, які виникають для тих, хто зайняті в сфері культури. Можливо, щоб на якійсь більш позитивній ноті завершити, то от на вашу думку, що з цим можна робити, як можна це змінювати, які, можливо, можуть бути шляхи для зміни цього статусу кво? Якщо от хтось може хоче першим сказати, якщо є бажання, можливо, Альона. Оскільки Альона теж як активістка низова, і, можливо, у тебе є якісь такі бачення. Ну, є шлях, насправді, ну, об'єднання в якісь громадські організації, і яким, ну, цей шлях, який ми, власне, не в останню чергу через якусь активістську роботу, робота по кінотеатру «Київ» була створена ідея, це не тільки вона стала, але один із поштовхів до створення громадської організації, і, власне, громадські організації, вони все ж мають більше, інколи більше можливостей ніби впливати на якісь, ну, міську політику, в принципі, якщо ти вже не сам від себе, від якоїсь громадської організації береш участь у обговореннях, якщо ти побачиш це обговорення там якихось ініціатив міської влади, то це більше ймовірніше, що ти матимеш доступ і, можливо, до твого голоса дослухається, або взагалі матимеш можливість висловитись. Але, ну, громадські організації – це такий довгий шлях, який, ну, не всім під силу, тому що це, знову ж, ну, досить складно в плані якомусь бюрократичному, ця підтримка, ну, створення і далі підтримка і нарощування, і плюс ти розумієш, що це гра довгострокову, і точно зараз, ну, на якихось перших початках, напевно, без якогось фінансування, і тому має бути якась дуже серйозна ідейна натхненна мотивація. Але може такий шлях, але мені здається, що ще не вичерпаний і, типу, потенціал якихось низових акцій прямої дії, і в плані того, що зараз десь, от, знову ж таки, з карантином воно все трохи менше, у нас постійні заборони на масові акції, але є приклади, коли це має результат, коли акції прямої дії до них прислуховуються, і мені здається, що їх, ну, не це ще той спосіб впливу, який є актуальним, і, можливо, щось змінити там акціями і прямим протестом. Дякую, Альона. Чи є в там Катерина, Марина? А бачу Анну, давайте ви. Давайте я трошечки додам. Згодна щодо прямої дії, в сенсі, щось, як вже зазначали,
якісь кейси, так, які викликають резонанс, якісь окремі конкретні випадки, треба цей резонанс примножувати, як на мене. І, ну, загалом, тобто, мені здається, розвивати common sense про культуру праці, ось таке поняття взагалі, і підвищувати престиж цього поняття серед роботодавців. Так, дякую. Дякую, Анна. Чи Катерина, Марина, у вас були б ще якісь, можливо, щось додати до цього? Я б хотіла додати, що, на мою думку, треба ось посилювати цю співпрацю, культура, держава і бізнес, і таким чином створювати поле для дискусії, для обміну досвідами, думками. І ще, наприклад, нас в культурних інституціях дуже часто не оптимізовані процеси. Ну, наприклад, ти можеш бути там добрим культурологом, дослідником, науковцем, але ти можеш бути поганим комунікаційником просто тому, що це не твоє. І в нас ось, мені здається, страждає ось ця така синергія. Представники нетворчих професій, вони чомусь, ну, зрозуміло чому, вони якось уникають роботи в культурній сфері. І дуже рідко вибирають собі ось такий шлях співпраці з культурними інституціями або роботи з культурними інституціями. І ось мені здається, що як і державні, так і приватні культурні інституції багато чого можуть почерпнути з інших сфер, з тієї самої там юридичної, маркетингової, комунікаційної, і таким чином якось запозичувати якісь тактики та стратегії, які працюють в інших секторах, у культурний. Дякую, дякую, Катерино. Та, власне, ну, мені от загалом близька ідея того, що потрібно, ну, що є певна важливість і цінність в акціях прямої дії і в якомусь активізмі, протесті, навіть попри те, що часто на це може не вистачати, бракувати ресурсу і може це здаватися не дуже таким, що призводить до певних позитивних зрушень, і теж поділяю думку про те, що варто це розмивати, якось змінювати поняття розуміння культури праці. І теж сподіваюся, що от з нашим подкастом і дослідженнями ми зможемо якось на це частково трохи вплинути. І, можливо, у вас є ще якісь такі фінальні коментарі, підсумки до того, що було, про що ми говорили сьогодні у спікерок. І то я б запрошувала вас тоді поділитися якимись такими вже кінцевими вашими думками про загалом про дискусію і про те, що нам з цим усім робити. Можливо, Марино, ви б могли сказати? Так, ну, резюмуючи цю розмову, я для себе відмітила, що все-таки основна проблема, до якої всі звертаються, це те, що немає грошей. І немає грошей, тому що бізнесу не вигідно, а державі не цікаво. І потрібно щось робити для того, щоб, як каже Катерина, посилювати співпрацю між державою та бізнесом і культурними інституціями для того, щоб рухатися вперед і забезпечувати діячів культури, працівників культури гідними умовами праці, і, як каже Анна, піднімати культуру праці необхідно. Ось і об'єднуватися між собою, не боятися піднімати якісь питання, тому що будь-яка дискусія це є першим кроком до здійснення до результату. Ось і дуже добре, що ми сьогодні з вами про це все поговорили. Тому що я впевнена, що багато хто із слухачів зможуть для себе після цієї дискусії чіткіше сформулювати власне відношення, побачивши наші приклади і послухавши, про що ми говорили. Так, дякую, Марино.
Я б запрошувала тоді ще висловитися наших спікерок, можливо, Анна чи Альона. Ну, я дуже вдячна за дискусію, і, власне, мені здається, що дискусія – це саме один із шляхів впливу і можливої зміни. І мені б дуже хотілося, щоб представники органів державної влади також брали участь в дискусії, щоб це була справді розмова і якийсь діалог, бо дуже-дуже багато питань було до директорки департаменту культури і до якихось дуже нагальних, і дуже хотілося б якоїсь конкретики, але, на жаль, це було більше в вигляді якогось спічу. Хотілося б більше продуктивних діалогів. Мені здається, сьогоднішня дискусія була досить продуктивною і корисною. Ну, для мене особисто, сподіваюся, для тих, хто це слухав. І мені б хотілося, щоб було більш поширене розуміння, да, що культура, і що все ж я розділяю, да, культуру і якусь комерційність, і що це десь трохи паралельні різні речі, і про те, що культура – це про якісь результати довгострокові, і це не може бути якимось зараз швидким результатом, який можна отримати, порахувати, побачити, і це, мені здається, розуміння, яке б мало бути держави і, власне, тих, і хто творить культуру, і хто там працює і взаємодіє. Так, дякую, Альона. І Анна чи Катерино? Я, можливо, трошечки додала би, погоджуючись з тим, що Альона якраз говорила, і я просто згадала, я не буду повторювати ті тези, які вже озвучувала, просто згадала якийсь один момент в промові пані Яни, так, про ось цю якби орієнтацію на меценатів і туристів, та тобто, і при цьому якби вона також говорила про цінність з цього уповільнення, да, що якби культура не має макдоналізуватися, це трошечки все ж таки суперечить. І мені здається, що коли вибудовувати якісь стратегії для там департаментів культури, то потрібно просто мати на увазі, що якби комерціалізація, вона у перспективі має тенденцію не до створення сенсів, а до вихолощення сенсів. Це просто ось така логіка. Якщо ми якби досліджуємо і аналізуємо культуру, то це ми побачимо, цьому є багато прикладів неоліберальній комерційній культурі. Це дуже багато де досліджено і це якби така позиція вже загально відома, але, можливо, ще варто це наголосити і мати на увазі. Спасибі. Спасибі за дискусію, дуже цікаво було. Дякую, Анна, і за вашу тезу про комерціалізацію і таке вихолощення культури, і, точніше, сенсів певних. Катерино, чи у вас є ще якісь думки? Я б хотіла просто подякувати за цю дискусію і за тематику цьогорічного українського урбаністичного форуму. Мені здається, все, що відбувається тут, воно справді важливе і ціннісне. І хотіла подякувати вам за організацію цього всього і, користуючись нагодою, запросити ще подивитись виставку того, хто ще не бачив її. Та дякую, Катерино. Теж всіх запрошую на виставку, як вона триватиме до 30 червня в галереї 39.9. І так, дуже дякую всім учасницям сьогоднішньої дискусії за ваші думки і тези. Мені здається, що це вийшло досить цікаво, і теж, звісно, сподіваюся, що представники, представниці органів місцевої влади будуть частіше брати участь у розмовах і, скажімо, дослуховуватися до того, що говорять інші люди.
І, власне, так, я думаю, що я дуже вдячна всім теж, не тільки учасницям, але і гостям, людям, які були в Зумі, на Фейсбуці, слухали цю дискусію, ставили питання. І так, сподіваюся, що ми ще з вами побачимося на лекції 30 червня, або ті, хто в Івано-Франківську, ви зможете велопрогулятися містом 26 червня. Тому дуже вам дякую, бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Дякую.